24 жовтня близько 8 години ранку загорілася одноповерхова будівля на підприємстві «Укрсівербуд» у Чернігові. Про пожежу рятувальникам повідомив один із працівників. Як з'ясувалося, вогонь розходився у приміщенні цеху з виготовлення тротуарної плитки. Площа горіння складала 50 метрів квадратних. До місця пожежі було направлено 5 одиниць техніки та 27 чоловік особового складу. На гасінні пожежі було подано 5 ручних стволів. Загиблих та постраждалих немає. Оперативними діями вогнеборців не допущено розповсюдження полум'я на сусідні будівлі та споруди різного призначення. Остаточно ліквідували пожежу о 9 годині 10 хвилин. Причина та завдані збитки наразі ще встановлюються.